Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю. Штани натягую, а імглетто сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Давайте гор-гор вітальні, шановні, сьогодні всі ці вітальні, вона обов'язково дістанеться до Андрія. Жити, як всі, а я хотів інакше бути завжди. Так скучно пусти пам'ячі і сміни. Можливо, я не дав тобі тепло, і ти не знаєш понад через фарту. Логічно, як можна бути жити. А пам'ятаєш метронічного Берліна і наші тіні на стінах містячних пивих людей. А пам'ятаєш окопів Древо Мадріда і на трибунах коріди містячних пивих людей. Дякую всім ще раз, хто зібрався на вечері пам'яті.